перед повномасштабним вторгненням. В середині жовтня 2021-го командувач сил армії США генерал Марк Міллі доповів Байдену про перехоплений план нападу на Україну з метою захоплення Києва і окупації країни. Супутникові зйомки пересування російських військ повністю співпадали з цим документом. Візит директора ЦРУ Бернса в Москву. Візит відбувся на тлі повідомлень про загрозу можливої нової агресії Росії проти України. В рамках Світового кліматичного форуму в Шотландії відбулася зустріч Зеленського і Блінкена. Держсекретар США попередив українського президента про неминучий напад. Мы были с Андреем на одной встрече в Госдепе, но не с государственным секретарем, он тогда не был в этот день в Вашингтоне. И там человек пришел, сел, как вы, так чашку кофе поставил и говорит: ну что, ребята, копайте траншеї. За наполегливою рекомендацією західних партнерів відбулася зміна одіозного міністра оборони Тарана, якого за розвал ракетного та артилерійського оновлення ЗСУ почесно відправляють послом в Словенію. Насамперед, я вважаю, потрібно, перш за все, подякувати Андрію Васильовичу Тарану. Він зробив чимало для нашої армії, для нашого війська. Мною внесено до Верховної Ради України подання про призначення Олексія Резнікова міністром оборони України. Німецька газета «Більд» публікує схему вторгнення росіян в Україну. Кілька західних газет оприлюднили зухвалий план наступу російської армії на території України. Одна із них, німецька «Більд», буквально покроково розписала алгоритм захоплення більшої частини нашої країни. Виділення перших 200 мільйонів американської військової допомоги. Адміністрація президента США Джо Байдена в кінці грудня без гучних заяв виділила для України додаткові 200 мільйонів доларів на сферу оборони. Глава Білого дому доручив виділити кошти з запасів Пентагону. Вперше з 2014-го Захід почав масово поставляти летальну зброю. Не дивлячись на попередження західних партнерів, в Україні підтримували штучну атмосферу свята. И как только мы уберем линию разграничения в голове, она исчезнет и на карте. Британці на своєму урядовому сайті опублікували шокуючу інформацію. Мураєв – це кандидат в гауляйтери після окупації Києва. В 2019-му змінився президент. І з ним радикально змінився і підхід до війни і оборони. Прихід нової команди, нової влади, він зразу окреслив, якщо можна так сказати, окреслив свою територію, якою назвав «Какая різниця» і треба просто перестати стріляти. Тепер розрахунок був не на ракети, артилерію та укріплення, а на особисту харизму Зеленського. Я така людина дуже сенситив. Будемо дивитись очі в очі з президентом Російської Федерації. Зустріч – це вже перемога. Кілька хвилин тому розпочалася зустріч Володимира Зеленського з Володимиром Путіним. На цих світлих сподіваннях глави адміністрації обох президентів Єрмак та Козак перейшли до практичних дій. Розведення військ, що почалося в Золотому в жовтні 2019-го, ще до цих двох зустрічей особиста ініціатива Зеленського, щоб продемонструвати Путіну готовність домовлятися. Возможно, я так предполагаю, що якщо ми відійшли, то вони планують зайти на наші позиції. Те, що військові полишають раніше збудовані укріпрайони, президента не хвилювало. Він уже марив славою великого миротворця. Здяньте на міру! Тому влаштував в Золотому ціле шоу із софітами і камерами, де показово був принижений український військовий. В чем здесь это? Вы говорите, типа, уберите, мы что, его держим в руках? Я тебе еще раз говорю, Денис, услышь меня. Это серьезные вещи уже пошли. Я понимаю. Мы согласовали практически 20 новых точек разминирования. Как бы глобальный план, да? То есть это глобальное мирне урегулювання. Відновлення роботи нормандського формату – це вже є позитивним дуже сигналом. Договорились о том, что независимо от разночтений по Минским соглашениям, которые есть между Украиной, представителями отдельных районов Донецкой и Луганской областей, перемирие должно соблюдаться безусловно. Окопи на кордоні. Українські військові біля Чонгара почали будувати оборонний рубіж. У мене, як у військового з досвідом і перебування в Херсонській області в 2014 році величезна кількість питань. Яким чином ворог так швидко
лівобережну Херсонщину завоював. Чому ані мости, а не переходи, ані канали не виконали ту функцію, яку вони виконували в 2014 році? Бо насправді Північно-Кримський канал і система його розлужених каналів вправо-вліво по Херсонській області – це, мабуть, найкращі протитанкові перешкоди в світі, які можуть бути. Тому що мінімальна глибина 7 метрів, V-образна побудова цього каналу і безпосередньо ці канали без води, то ні один танк, жоден танк не пройде просто так. Плюс декілька мостів, які в свій час були заміновані і були підготовлені, там постійно знаходились підрозділи, які відповідали за їхній підрив. Вони не були підірвані, правильно я розумію? Вони не були підірвані, і безпосередньо це дозволило ворогу абсолютно спокійно дойти до Херсона і захопити Херсон і мост через Дніпро. З 2020 року у рамках домовленостей Єрмака-Козака про так звану деескалацію на Чонгарі зачистили мінні поля для будівництва гуманітарного хабу. Это также открытие новых 2 КПВВ. То есть гуманитарные вопросы, они не останавливаются. Переходи з Криму постійно обороняло 3 бригади. На Чонгарі 79-та, яку пізніше змінила 95-та. Поруч стояли 2 дивізіона «Ураган» для дистанційного мінування та 112-й інженерний полк. Оборонні позиції вздовж моря займала 25-та аеромобільна бригада. Арабатську стрілку охороняли прикордонники. Шосе на Армянськ обороняла 30-та механізована бригада та інженерний батальйон. 4-та бригада оборони Півдня стояла в резерві на полігоні Широкий Лан. В 2022-му вся оборона 160-кілометрової полоси оборони від наступу росіян з Криму лягла на плечі напівкомплектного 137-го батальйону морської піхоти. Перед вторгненням залишки мінних полів і 24 замінованих моста обслуговувало 8 саперів. Ніяких караулів та 4-разових перевірок організувати фізично було неможливо. Основною ціллю цих угод для росіян був прохід з Криму. Південна армія рашистів зайшла із Криму і 3 колонами рушили на Херсон, Мелітополь і Бердянськ, а потім Маріуполь. За 5 днів окупанти зайняли весь простір від Херсону до Мелітополя із заходу на схід і до Василівки на півночі. На півночі було ще гірше. Ще в 2019-му на Житомирщині Овруцький 23-й танковий батальйон, як зачаток нової ДШ-бригади для прикриття Києва з Білорусі, був ліквідований. Станом на 2022-й Житомирська 95-та бригада, 30-та механізована Новгород-Волинська бригада – всі виведені на схід. Жодних сил оборони нападу на Київ з боку Білорусі не було. Була лише новозбудована дорога від білоруського кордону прямо на Київ. На ній аж під Броварами і прийняла свій перший бій командир протитанкового розрахунку Стугни Тетяна Чорновіл. Це акумулятивна ракета, тобто якраз протитанкова. Один танк з такої ракети мною вже був підбитий. Поки західні розвідки повідомляли про плани російського нападу, а весь світ завмер в очікуванні великої війни, команда Зеленського займалася виключно будівництвом доріг. Антикорупційна організація «Наші гроші» порахували, що тендери на велике будівництво в 10 разів перевищили тендерні закупівлі на армію. Загалом в 2021 році на дороги було витрачено майже 348 мільярдів гривень. Ви просто вдумайтесь – 348 мільярдів гривень. Попри постійну інформацію союзників про необхідність готувати оборонні рубежі, українська влада демонструвала, що все нормально. Київ відвідує директор ЦРУ Бернс. Перше, що я сказав президентові Зеленському, це те, що президент Байден попросив мене приїхати до Києва. Він передає детальну інформацію про план російського вторгнення. В ньому номери російських підрозділів, час і маршрути їх пересування. Найсвіжіші дані розвідки, які в нас були, те, що Володимир Путін планував так званий блискавичний удар з білоруського кордону, щоб захопити Київ за кілька днів, а також захопити аеропорт Гостомель на північному заході від столиці. Його він хотів використати як платформу для висадки десанту, щоб пришвидшити блискавичне захоплення Києва. Візит держсекретаря США Блінкена, який теж попереджає про неминуче вторгнення. Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Через пару тижнів після попередження про Гостомель як ключ до захоплення Києва, тренована за натівськими стандартами, озброєна стінгерами 4-та бригада НГУ, Полностью оснащенная бригада, которая готова к антитеррористическим действиям в любой точке страны. За вказівкою Верховного головнокомандувачого була знята з Гостомельського аеропорту і відправлена на полігон в Миколаївську область. Захищати ключовий об'єкт неминучого вторгнення залишили 150 резервістів. 35 гелікоптерів. Ви збили скільки? 6. Це ваші строковики, так? Строковики. Вони перехопили російський план вторгнення, які частини, по яким дорогам, в якій кількості, з якої години, в який пункт будуть рухатися. І цей план на початку листопада в Київ привіз директор ЦРУ пан Бернс. Головне, на що він вказував, це ключова точка, куди йдуть росіяни. Гостомель, декілька разів повторює він нашому президенту та людям, які сиділи з української частини переговорів. Гостомель, вони йдуть в Гостомель. Це афганський варіант. Це той афганський варіант, коли радянський спецназ захопив аеропорт в Кабулі, потім весь Кабул, президентський палац, знищив президента, посадив свою маріонетку і почав контролювати весь Афганістан. Це саме потім Зеленському казав, буквально через декілька днів, держсекретар Сполучених Штатів. А потім пізніше і в телефонній розмові президент Сполучених Штатів. Київ, вони йдуть на Київ, Гостомель, Гостомель. Яке ж було здивування політиків та військових і розвідників Сполучених Штатів, коли після цієї розмови з Гостомеля вивели спеціально створену для його оборони бригаду з 3000 чоловік, оснащених американськими стінгерами спеціально для захисту цієї території. Їх звідти вивели і кинули на схід України. З того часу Гостомель був фактично беззахисним. Вивести на схід останню бригаду, яка знаходиться під Києвом, не дав Залужний. В результаті на обох берегах Дніпра проти 45 тисяч росіян залишилася одна 72-га бригада ЗСУ у кількості біля 3000 бійців. Все під контролем. І все йде по плану. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик. Сьогодні, станом на цей момент, не створено жодного ударного групування Збройними силами Російської Федерації, щоб свідчило про те, що там завтра вони підуть у наступ. Банкова була вкрай незадоволена спробами Кличка та інших мерів фінансово та організаційно розвивати ТРО. Коли дехто із мерів, наприклад, пан Кличко, сьогодні збирається 28 числа збирати мерів для того, щоб вирішити питання, в який спосіб вони будуть захищати нашу країну, у нас для цього є наші Збройні сили, які здатні дати відсіч. Зараз все, що ми дізнаємось до того, як розвіддані взагалі приходять, вони вже в New York Times, чи в Economist, чи в CNN. Це просто залякування людей. Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, але точно це не працює на користь економіки України. Напередодні вторгнення до нас дуже часто приїздили західні партнери, і це були американські конгресмени, сенатори. Буквально в цьому офісі ми з ними тут вели розмову, в паралельній кімнаті. І вони приходили до нас як до опозиції після вже зустрічі із владою. Знаєте, в них в очах було повне нерозуміння. І вони казали, слухайте, ми привезли вам інформацію, що от воно буде. Ми показали звідки, де вам треба посилюватися, куди вам треба зброю, де мають бути частини. Ми, каже, на зустрічі з 2 міністрами, які мають за це відповідати. І вони кажуть, вибачте, але це діти. Вони на нас дивляться і посміхаються. Байден проводить ще один телефонний дзвінок із Зеленським. Остання спроба спонукати українського президента почати готуватися до війни. Президент США Джо Байден застеріг, що існує чітка ймовірність вторгнення Росії в Україну наступного місяця. Про це Байден заявив у четвер у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським. CNN з посиланням на анонімного українського чиновника повідомив про суперечку під час телефонної розмови президентів Сполучених Штатів і України. Байден начебто попередив, що Росія неминуче піде у наступ. Зеленський натомість запевняв, що загроза не така вже й однозначна. Через всі ці сигнали, що завтра війна, це паніка на ринках, паніка в фінансовому секторі. Скільки це коштує нашій державі? Я хочу, щоб ви це зрозуміли.
12,5 мільярдів вивели гроші з України. Нам не потрібна ця паніка. Сьогодні всю вину за катастрофу на півдні, яка в лютому 2022-го призвела до втрати Лівобережжя і Маріуполя, до сотень тисяч загиблих цивільних і десятків тисяч смертей в ході контрнаступу на окуповані території, влада хоче перекласти на військових. Здається, що Зеленського турбує не можлива війна, а Майдан. Робота поліції і Національної гвардії по скандинавській моделі проти правопорушників, які не озброєні зброєю. Тим часом у центрі селища Каланчак у розпалі мітинг, ніби з українськими лозунгами, і говорять про соціальні проблеми. Аж тут починають лунати заклики до вчинення безладів та перевороту. Їм вчаться протистояти підрозділи МВС. За навчанням спостерігає президент. Запевняє, до ворожих провокацій Україна має бути готова щодня. У нас також є розвідники. Я не вважаю, що розвідка України працює поганіше за розвідку інших держав. Лишилося 10 днів до повномасштабного вторгнення. Пані Верещук повідомила, що на КП ВВ Чонгар та Каланчак запустили шатли від пункту пропуску до адмінмежі. Крок за кроком змінюємо реальність, написала вона. І реальність дійсно змінювалась на очах. Всього через 10 днів через цей пункт пропуску вже їхали шатли із російськими солдатами. Але в Києві продовжували боротись з іноземними ЗМІ. Ми маємо зробити ретроспективний аналіз того, що трапилось, яким чином великі, дуже відомі ЗМІ почали розповсюджувати інформацію гіршу, ніж Скабєєва з Соловйовим. Відверті фейки в CNN, Bloomberg, там, Wall Street Journal і таке інше. На інформаційному фронті прагнуть посіяти паніку серед нас, серед громадян України, серед інвесторів через засоби масової інформації. Але наша держава сьогодні сильна, як ніколи. Абсолютно спокійно впевнений в тому, що ми переживемо цю кризу. Вона в першу чергу дійсно носить інформаційний характер. А в нас система оборони побудована таким способом, в такий спосіб, що ми готові до відсічі, і до Києва просто ніхто не дійде. Перше повідомлення було 29-30 жовтня, газета «Вашингтон-Пост», газета «Політика» щодо загрози вторгнення прямим текстом. Реакція української влади була: вони брешуть. Так, дійсно, сьогодні ми святкуємо в Україні наше наймолодше свято – День єднання. Відповідний указ президент Зеленський підписав буквально ось кілька днів тому. Через інформацію західних ЗМІ про можливе вторгнення Росії 16 лютого цю дату президент оголосив Днем єднання. А от у Мінкульті до Дня єдності запровадили загальнонаціональний телемарафон «ЮА разом». Президент Зеленський в інтерв'ю для видання РБК сказав: «Є дуже прагматична історія. Ми зможемо збільшити армію в 2-3 рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Для нас це проблема». Путін готується до війни з застосуванням ракет, в тому числі балістичних, авіаударів. І сьогодні під ударом може опинитися будь-яка точка України. У нас є підстави говорити, що Росія хоче напасти на Україну наступні тижні, наступні дні. Ми думаємо, що вони нападуть на Київ. Як ви думаєте, чи Путін прийняв рішення, чи ви впевнені, що він ще не прийняв цього рішення? На зараз я думаю, що він прийняв рішення. В мене є підстави так говорити. Володимир Зеленський звернувся до учасників Мюнхенської конференції з безпеки. Україна вимагає негайно розблокувати переговорний процес. Ми готові шукати ключ до закінчення війни в усіх можливих форматах, на усіх майданчиках. Російська Федерація все ж таки це цілий народ. І тому я вважаю, що вони не зможуть піти війною проти українського народу. Але це не означає, що готуються або готові повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую. Ми не хочемо нападати. У нас немає планів, які б були офензивними. У нас немає планів, які були б наступальними. Всі наші плани лише оборонні. Станом на цю годину ударного угрупування з боку Російської Федерації в жодному місці, де вони оточили Україну, поки що не сформовано. Тому говорити про те, що там буде завтра напад, післязавтра напад, на мій погляд, є, скажімо так, недоречним.
Але наші військові можуть відповідати огонь і відповідь вести тільки в тому разі, якщо є загроза життя нашим військовим. Ми не можемо вести військові дії проти частини нашого населення. Я хотів би вас всіх заспокоїти. Ми цілком усвідомлюємо, що відбувається. Ви знаєте, що у президента України це питання на контролі. Командувач Сил оборони України генерал Наєв отримує від литовської розвідки перехоплення про готовність авіаприкриття російської колони, яка 24-го піде на Київ з Білорусі. Не дочекавшись введення президентом воєнного стану, генерал радиться із Залужним і дає усну команду підрозділам виходити на рубежі оборони. Не всі командири виконують цей наказ. Тому на свій страх і ризик наступного дня Наєв підписує бойове розпорядження. Вже у другій декаді лютого, після отримання бойової директиви, командування Об'єднаних сил Збройних сил України спланувало операцію Сил оборони України. Внаслідок певних недоліків, які стосуються правового застосування Збройних сил України, командуванню Об'єднаних сил Збройних сил України вдалося здійснити оперативне розгортання. Військові частини, які перебували у пунктах постійної дислокації, висунулися до районів виконання завдань. Вже 21 лютого, а в подальшому 23 лютого мною було підтверджено і письмово в тому рахунку завдання щодо висування у райони бойового призначення. Ми давно і до всього готові. Але причин для вашої безсонної ночі немає. І ми нічого і нікому не віддамо. І ми в цьому впевнені. Бо зараз не лютий 2014 року, а лютий 2022. Один день до повномасштабного вторгнення. Міллі та Остін на зустрічі у Вашингтоні з українським міністром закордонних справ вимагають діяти проти неминучого вторгнення. Кулеба переконує їх в іншому. Справжня ціль Путіна – Литва. Нарешті скликається РНБО, але за підсумками лише 2 голоси за введення воєнного стану. Щоб вивести війська на оборонні рубежі, мінувати і при потребі підривати мости, лише 2 голоси Резнікова і Залужного. Більшість на чолі з президентом голосує за надзвичайний стан, який нічого не дає армії, а лише розширює повноваження поліції. На всій території нашої країни, крім Донецької, Луганської області, буде введений надзвичайний стан. 23 лютого, напередодні вторгнення, мій начальник розвідки отримав неофіційне повідомлення щодо готовності Збройних сил РФ до вторгнення на територію України наступного дня. Своїм власним відчуттям я зрозумів, що небезпека дійсно поруч. Ввечері 23 числа я віддав команди підпорядкованим 7 командувачам угруповань піти на суші, 1 на морі і 1 угруповання діяло і захищало повітряний простір України. 14-й механізований батальйон з Рівненського полігону марш кидком йде в Коростень, а танковий батальйон 1-ї танкової армії з полігону Десна займає позиції перед Черніговим. Через день це врятує Київ від оточення, а Чернігів – від окупації. Аби прикрити спину нашим воїнам, які нас захищають, ми ввели надзвичайний стан на 30 днів на всій території України. І ми требуємо гарантій нашої безопасности. Безопасности Украины. От вас, от России и от других гарантов Будапештського меморандуму. Сказавши це, Зеленський лягає спати вдома. Залужний і Наєв разом з підлеглими займають місця на командному пункті.